всяке чесне ремесло варте доброго слова. Був собі цар. Посадив він якось у човен дружину й дочку і поїхав з ними кататись по морю. Коли вони відпливли від берега на чималу відстань, раптом налетіла буря і погнала човна до країни, про яку нічого не знали і навіть ніколи не чули. А в тій країні теж ніхто й не знав і не чув про їхнє царство. Цар не взяв із собою грошей, коли сідав у човен. Не знав він і ніякого ремесла. Отож, коли вийшов на берег, нікому навіть словом не прохопився, що він цар. А щоб якось прожити, йому не лишалося нічого іншого, як найнятися за звичайнісінького свинопаса. Так прожили вони з царицею кілька років. Тим часом дочка їхня виросла, стала справжньою красунею. Побачив її якось син царя тієї країни, де вони жили, і сказав батькові й матері, що не ожениться з жодною іншою дівчиною, тільки з дочкою пастуха. Батько й мати і усі придворні умовляли царевича, щоб він не виставляв себе на такий сором і не віддавав переваги дочці пастуха перед царівнами та принцесами. Але все було марно. Царевич стояв на своєму. Тільки вона і більше ніхто. Цар побачив, що нічого тут не вдієш, і послав одного зі своїх візирів до пастуха повідомити, що він велить йому віддати за царевича свою дочку. Коли цареву волю візир повідомив пастухові, пастух запитав його: «А яким ремеслом володіє царський син?» Візир засміявся, почувши це запитання. «Господь з тобою, чоловіче! Яким ремеслом повинен володіти царський син? Навіщо ремесло царському синові? Ремесла вчаться лише бідні люди, щоб мати чим прогодувати себе. А царський син має палаци, він має царство». «Ні, якщо він не володіє жодним ремеслом, я не віддам за нього своєї дочки», – відповів йому пастух. Повернувся візир до царя і переказав пастухову відповідь. Усі неабияк здивувалися, довідавшись про це. Бо кожному здавалося, що пастух мав би вважати для себе за велику честь і бути безмежно вдячним царському синові, який хоче взяти за дружину його дочку. А він, дурень, набирається ще зухвальства питати, яким ремеслом володіє царський син. І послав до нього цар другого візира. Та пастух твердо стояв на своєму. «Поки царевич, – сказав він візирові, – не опанує якесь ремесло і не принесе мені виріб власних рук, ми не знайдемо з ним спільної мови». Коли візир повернувся і переказав цареві, що пастух не віддасть своєї дочки за його сина, поки той не навчиться якогось ремесла і не принесе йому виробу власних рук, царевич зібрався і пішов на базар, щоб нагледіти собі якесь ремесло. Він ходив від ядки до ядки, спостерігав, як працюють майстри. І раптом підійшов до однієї майстерні, де плели мати. Це ремесло здалось йому неважким, і він почав до нього придивлятися і опанував за кілька днів. А опанувавши,
виплів гарну мату і послав її пастухові, звелівши переказати, що саме такого ремесла вивчився царський син, і що ця мата – праця його рук. Узяв пастух мату, оглянув її, а тоді питає: «Скільки коштує ця річ?» «4 пари», – відповіли йому. Пара – це була дрібна монета. «Що ж, непогано», – зауважив пастух. «4 пари сьогодні, 4 завтра – це 8, а 4 післязавтра – це 12, і так далі. Якби я був оволодів цим ремеслом, то мені не довелося б пасти худобу». І тоді розповів, хто він і як сюди потрапив. Молодя там справили бучне весілля, а потім дали цареві корабель, військову дружину, і він поплив через море назад до своєї країни. Кінець казочки.